37 учасників. Кожен у своїй категорії змагається, аби гідно представити свій клуб та посісти першу сходинку на чемпіонаті України з пул-денс. Цього року була набрана категорія «Екзотік Еліт». Тут спортсмени, що раніше посідали призові місця на інших чемпіонатах, будуть змагатися між собою і складатимуть гідну конкуренцію один одному. Уровень будет очень высокий. У нас есть участники, которые не только в всеукраинских чемпионатах участвуют, но и в международных участвовали чемпионатах. И сегодня они предоставят свои номера. Сумну історію у своєму номері продемонструвала Дар'я Пудова. Дівчина мріяла стати балериною, проте через бідність у сім'ї їй це не вдалося. Таким був задум виступу Дар'ї. Раніше дівчина займалась художньою гімнастикою і досягла звання майстра спорту. Зараз вирішила спробувати себе у пулденці. Цим показовим номером в образі балерини завдячує своєму тренеру Валерії Василевській студії «Яни Кі». Перед виступленням дуже сильно морально підтримує, говорить, що все буде добре, головне не хвилюватися, головне виступати для себе, для публіки, не ради місця, щоб це подобалося зрителям в першу чергу і собі, звісно ж. Запальний номер подарувала для журі та глядачів Аліна Захарченко. В образі ляльки дівчина продемонструвала видовищні трюки та показала свою майстерність. Пулденсом займається 1,5 роки. Має великі плани стосовно цього виду спорту. Мені цей вид спорту дуже подобається. Я хочу продовжувати в ньому кар'єру і в майбутньому хочу стати професіональним тренером. А мені взагалі зовсім не страшно виступати і дуже подобається виступати. Незвичайним виступом і образом відокремилась Марина Мельнікова. У гримі чеширського кота дівчина показала спритність на пілоні. Займаючись рік, встигла побувати на багатьох змаганнях, зокрема на міжнародному чемпіонаті у Харкові. І хоча не увійшла у трійку кращих, проте перейняла великий досвід із змагань. Ну, в основному, да, над елементами, над трюками потрібно працювати, але я думаю, у мене ще багато часу впереді, щоб повисити свій рівень. Перше місце у категорії пул-арт-любителі посіла Дар'я Пудова. У категорії пул-арт-юніори бронзу здобула Аліна Захарченко. Цінними призами та дипломом за участь була відзначена і Марина Мельникова. Наступний чемпіонат України з пул-денс відбудеться 21 квітня. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал Z.